співпраці в Полтавській області з вашою організацією, тому цей рік не стане винятком. Ми обіцяємо не меншу підтримку, чи була у минулому році, в минулі роки. Цього року ми долучаємося разом з департаментом культури, з департаментом сім'ї, молоді та спорту, з департаментом охорони здоров'я до цієї акції і обіцяємо всебічну підтримку такої ініціативи. Дуже